Зараз буду робити отаке щастя. Гідростатика до комбайна клас Lexion. Гідромотор, гідронасос. Розборка дефектовка була приведені. Зараз мойка і зборка. Ось ця штука називається блок плунжерів. Гідромотор, гідронасос. Якщо цікаво, ціна цього приблизно 54 тисячі гривень, цього 40 з копійками під 50, коротше. Оце плунжера. В оригіналі один новий 6 тисяч гривень коштує. Ви уявляєте собі, так? Да? Зараз, бачите, хочу полірнути їх, бо є такі. Нічого критичного, в принципі, можна було не трогати, але хочу, щоб було все чітко. Зараз полірну і потім вам покажу. Новий, оригінальний. Приблизно десь 25 тисяч, може трошки більше, з теперішнім курсом. Самий приємний процес в роботі – зборка. Все чистеньке, все вимите. Ось, якщо цікаво, ось така штучка коштує 8 тисяч гривень. Китайськими замінниками не користуємось.